До уваги тих українців, які планують відпочинок за кордоном, готель слід обирати вкрай обережно і зважати передусім на безпеку. Кількість людей, які загинули внаслідок теракту у Тунісі, зросла до 39. Організатори злочину назвали їх невірними, а готель «Імперіал», на який був скоєний напад, не інакше, як борделем. Нальотчиків було двоє, одного вдалося ліквідувати, іншого затримати. Відповідальність за теракт взяли на себе бойовики Ісламської держави. Серед поранених відпочивальників є й українка. Одна з куль терористів поцілила її у стегно. За даними МЗС, жінку вже прооперували. Стан її здоров'я занепокоєння у медиків не викликає.